Шляво рибалок на озері. Скільки часу дали Андрію Садовому на вивіз сміття? Яку суму допомоги виділили учасникам АТО та родинам Героїв Небесної Сотні? Та скільки медалей привезли львівські гімнасти з міжнародних змагань? Про це і не тільки почуєте вже за мить. Схаменіться на дорозі, а у Львові проходить глобальний тиждень безпеки дорожнього руху. Державне свято Радянського Союзу – бути чи не бути Дню Перемоги. Захистіть безпритульних тварин. Діти заохочують усіх небайдужих прийняти в сім'ю чотирилапого друга. Стрілянина на озері. На Львівщині власник водоймища обстріляв трьох рибалок з травматичної зброї. Трапилося це у селі Мильчиці Городоцького району. Рибаки зі Львова в компанії господаря озера частували оковитою, як пролунали вистріли. Гумові кулі потрапили в ноги двом чоловікам, третій отримав непроникну рану живота. Постраждалі про конфлікт нічого не розповідають. Однак охоронець водоймища намагається виправдати свого господаря, мовляв, стріляли саме у нього. В нього стріляли, а не він стріляв. Тому що кулі відбувалися від машини, а він ховався, видно, десь втік. Причину конфлікту наразі встановлюють правоохоронці, однак місцеві мешканці подейкують. Чоловіки просто відмовилися платити данину власнику озера за перебування на узбережжі. Насправді ж, водоймище належить громадськості, і збирати гроші за відпочинок тут незаконно. Правоохоронці з'ясовують подробиці. Наразі триває слідство. Якщо провину стрілка доведуть, чоловікові загрожує до 7 років в'язниці. Зупинитися, аби прожити довше. Стартував глобальний тиждень безпеки дорожнього руху ООН. Полісмени закликають водіїв обмежити швидкість свого транспорту в населених пунктах, особливо в місцях високої скупченості людей. Подібний захід в місті проводять вже 4-й рік поспіль. У такий спосіб активісти намагаються убезпечити всіх учасників дорожнього руху від аварій та знизити рівень смертності на дорогах. Адже більшість дорожньо-транспортних пригод в області трапляються саме через перевищення швидкості. Убезпечити учасників дорожнього руху від смертельних аварій. У місті стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Патрульні закликають водіїв обмежити швидкість автомобіля у межах міста до 50 км за годину, а пішоходів, в свою чергу, відповідальніше ставитися до власної безпеки. Причини ДТП, які трапляються, це просто, скажімо, та неуважність водіїв, також недотримання дистанції, інтервалу транспортних засобів. Зазвичай водії чомусь нехтують цими поняттями. Сергій вже декілька років їздить за кермом. Втім, сьогодні вирішив прогулятися. Чоловік каже, намагається завжди дотримуватися правил дорожнього руху за кермом. У межах міста він їздить повільно. І скаржиться, що саме пішоходи порушують правила, чим і спричиняють аварійні ситуації та підставляють водіїв. Пішоходи, от таке враження, що вони просто є самовбивці якісь такі. Тобто людина, тобто автомобіль їде з лівого боку, він навіть в цей бік не дивиться і якби йде, отак іде, так. Пішоходи своєї вини не заперечують, але і водіїв виправдовувати не хочуть. Переконують, намагаються слідкувати за автомобілями та перетинати дорогу лише у відведених для цього місцях. Звичайно, стараємося якомога, тому що у нас нове покоління підростає і, звичайно, даємо приклад для дітей. Часто виїжджаємо за місто і бачиш ті аварії, то є страшно. Тому краще постояти, почекати і перейти нормально. Глобальний тиждень безпеки дорожнього руху триватиме до неділі. Такі акції намагаються проводити якомога частіше, аби знизити кількість дорожньо-транспортних пригод. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, «Правда тут». У головного полісмена області Валерія Середи буде зам по тилу. Це заступник із кадрових, господарських та фінансових питань Головного управління Нацполіції Львівщини. Ним стане Тарас Бака, який до цього очолював управління внутрішньої безпеки Луганської поліції. Чоловік раніше воював в Добробаті Свята Марія, а з 2007 року по 2014 працював в різних підрозділах Львівської митниці. Нагадаю, раніше посаду заступника начальника львівських полісменів займав Сергій Зюбаненко. Однак на початку року цей пост розатестували. Тож кілька місяців місце було вільним, та зараз цю посаду знову атестували. Додам, що невдовзі полісмени офіційно представлять новоспеченого працівника поліції Львівській громаді.
Час спливає. Громадськість Буського району висунула ультиматум Андрію Садовому, щоб очільник столиці Галичини прибрав львівське сміття з їхньої території. На це йому дали 72 години. На трасі Буськ-Заводське з вантажівок скинули відходи неподалік колишнього військового полігону. Активісти кажуть, якщо Садовий не дослухається, вони завітають до нього в гості з цим непотребом. На місці працюють правоохоронні органи. Наразі вирішується справа про відкриття кримінального провадження. День перемоги святкувати чи ні? Щорічно в Україні визначають 9 травня як згадку про перемогу над німецьким фашизмом. Цей день був державним святом Радянського Союзу. Та й з розпадом СРСР українців цей день і далі празникують. Та вже як день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Як львів'яни сприймають 9 травня та чи вважають цю дату святковою, дізнавалися наші журналісти. Микола Велику вітчизняну війну пройшов від Києва до Берліна. Двічі був тяжко поранений. Чоловік згадує, як вибухали бомби і який тоді страх переживав з бойовими товаришами. Все своє життя чоловік мріяв стати художником. Коли до рук бере пензлика, тільки тоді на мить забуває про всі ті страшні події, які колись довелось пережити в роки війни. Нам приказано було зайняти залізницю. Ми зайняли залізницю, але тут німці драпанули, і ми перейшли на другу залізницю. А які приїхали іли, штурмовики бомбити, і вони почали нас бомбити. Молоді хлопці, а потім, ну, всякого на фронті було. Свої проти свої? Ну, що ви зробите, всякого бувало. Сьогодні у день перемоги радянської армії над нацизмом на солдатські могили принесли квіти і помолилися за упокій загиблих воїнів. Якщо для одних це свято зі сльозами на очах, то інші вагаються, чи взагалі варто його відзначати. День перемоги над фашизмом. Але для мене то не є свято. Ну, для старшого покоління то зрозуміло, тому що війна кожного торкнулася. А молоде вже майже не знає нічого. Так тільки по кіно, по телевізору. Історики ж кажуть, потрібно відзначати лише 8 травня – День пам'яті полеглих. Я думаю, так оптимально на сьогоднішній день є день примирення. Знову ж таки, оскільки також повинен бути діалог, дискусія з приводу того, що відбувалося в роки Другої світової війни. Адже крім радянського солдата є дуже потужний український національно-визвольний рух, який боровся за державу. Поминальні заходи у Львові в День перемоги над нацизмом відбулись у різних локаціях міста. Втім, до монументу Слави прийшло лише декілька людей. На кладовищі на вулиці Мечнікова і на пагорбі Слави також зібралось набагато менше ветеранів, аніж в минулих роках. Загалом, під час поминальних заходів конфліктів чи провокацій не було. За винятком одного випадку, коли молодики зірвали з жінки георгіївську стрічку і привселюдно спалили. Івана Галайко, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Понад 120 тисяч гривень виділили учасникам АТО та родинам Героїв Небесної Сотні. Про це заявили в Департаменті фінансів Львівської облдержадміністрації. Кошти скеровані з обласного бюджету в межах комплексної програми соціальної підтримки учасників АТО. За словами директора департаменту Олега Демківа, ці кошти нададуть як адресну підтримку 29 демобілізованим воїнам у розмірі по 3 тисячі гривень та двом дітям загиблих по 2,5 тисячі. Загалом з початку року з обласного бюджету на виплату одноразової допомоги демобілізованим із зони АТО воїнам виділили майже 950 тисяч гривень. Про багатство бідних депутатів. Нардеп від «Самопомочі» Олег Лаврик задекларував майно на 74 мільйони від продажу нерухомості. Згідно з реєстром, компанія «Онур» зареєструвала право власності на майже 8 гектарів землі в селі Солонка Львівської області. Цільове призначення цієї земельної ділянки – будівництво торгово-розважального комплексу. Відповідно до даних електронних декларацій 2016 року, ця територія належала саме депутату Лаврику. Сам же політик свої матеріали реальні статки поки ніяк не прокоментував. Маленькі львів'яни долучилися до знімання ролику про безпритульних тварин. Проект втілили в рамках всесвітньої програми «Юні герої». Так діти заохочують небайдужих громадян прийняти в сім'ю чотирилапого друга. Учасники проекту поширюють інформацію про безпритульних хвостанів, а також самі надають їм допомогу. Окрім того, відвідувачі заходу мали можливість переглянути англомовні фільми про тварин, потренуватися ораторського мистецтва та спробувати себе в ролі актора та зробити тваринку орігамі.
Ми відповідальні за тих, кого приручили. З таким гаслом діти привертають увагу до проблеми безпритульних тварин. В рамках проекту «Юні герої» учні мовного центру шукали спосіб, як зробити місто кращим. Так виникла ідея допомогти тваринам, які живуть просто неба. Діти взяли участь у створенні ролику про собак, які потребують домівки. І таким оригінальним способом самі приєднались до благодійності та залучили небайдужих до цієї проблеми. Наша акція полягає в тому, щоб закликати всіх небайдужих громадян забрати собак до себе додому, щоб знайти їм домівку. Тому ми з дітками вирішили зняти фільм про цих собак, розказати їхні історії, показати, що дійсно вони можуть бути хорошими друзями. Допомагати у створенні соціальної реклами вирішили працівники ЛКП «Лев». Директор притулку розповідає, що у Львові ледь не щодня викидають своїх улюбленців на вулицю. Притулку намагаються відловлювати таких тварин, виліковувати їх та знаходити нову домівку. Щонайменше 5-10 тварин щотижня потрапляють у нові сім'ї. Але мета зоозахисників не тільки збільшити кількість прилаштованих, але й зменшити кількість безпритульних хвостатих. І дуже гарно, що завдяки дітям звертається увага на цю проблему, і що ми ростемо вже таке нове гуманне покоління, яке буде по-інакшому ставитись до тварин, ми в це дуже віримо. Мама Богданчика уже вирішила прихистити собачку з притулку. Про це жінку мовив її син. І впевнена, що саме завдяки таким заходам діти змалечку розуміють про велику відповідальність за тих, кого вони приручили. Ми взагалі думали про те, що ми собі заведемо якогось домашнього улюбленця. Зупинилися на собачці, але от власне нас повідомили про цю акцію. І ми так перейнялися тим, що є дуже багато бездомних собачок, і вирішили ми, майбутньому, можливо, ми навіть собі візьмемо собачку якусь з притулку. Тому що тваринки дуже бідні, і треба їм допомагати. Ну, не дуже гарно і любити треба собаку і тваринку, тому що дуже їм буде приємно і дуже гарно. Проте важливою є не тільки проблема безпритульних тварин, але й відповідальність господарів за своїх улюбленців. Тож львів'ян закликають не забувати доглядати та прибирати за своїми тваринами як вдома, так і на вулиці. Ми зі свого боку просто намагаємося донести, що це є обов'язковим, тому що це прояв поваги до оточуючих, поваги до суспільства. Тобто людина демонструє, що вона є дійсно відповідальним власником собаки і зменшує, скажімо, цю кількість негативу, яка просто переноситься на собак, які самі за собою, на жаль, прибрати не можуть. У зв'язку з цією проблемою у львівських школах з другої половини травня запровадять курс гуманної освіти. Семикласників навчать правильно спілкуватися з домашніми улюбленцями, поважати їх і розпізнавати їхні емоції та потреби. Тому що безпритульні – це наслідок. А гуманна освіта – це, так би мовити, вона дає дітям і їх батькам розуміння, що тварина – це відповідальність, це дорого, це затрати часу. І, можливо, хтось суто з точки зору відповідальності не заведе тварину, щоб її потім не викинути. Щоб зацікавити дітей у доброчинній події, для них влаштували різноманітні розваги. Малеча створювала орігамі, переглядали відеоролики про безпритульних тварин та придумували імена для тварин з притулку. Та найбільше вразила дітлахів собака з ЛКП «Лев». Після ігор з хвостатим прихистити тваринку захотіли усі діти. Втім, тепер малеча знає, що собака – це не іграшка. Оксана Палій, Тарас Філь, «Правда тут». На шару возити не буду. Керманич автобуса напрямку Самбір-Львів зачинив двері транспорту перед обличчям військового. Трапилося це на зупинці в місті Калинів. Небайдужі пасажири зазнімкували водія й маршрутку та виклали фото в соцмережу. До слова, місцеві мешканці в коментарях зазначають, цей шофер вже часто не впускає людей у транспорт або ж виганяє їх із маршрутки. Тож пасажири планують звернутися зі скаргами до адміністрації Самбірського АТП. На території залізничного вокзалу знайшли сумку з боєприпасами. Львівські прикордонники та поліціянти проводили спільний захід з метою протидії можливим терористичним загрозам. Під час огляду залізниці службовий собака принюхався до сумки, що лежала на підлозі в переході до перону. Під час огляду небезпечної знахідки силовики виявили 40 набоїв та запал до ручної гранати. Знайдені боєприпаси забрали полісмени. Власника залишеної сумки продовжують шукати.
По 6 гаджетів. Люди пристрасно прив'язалися до розумних технологій. Уявити життя без мобільних телефонів, планшетів чи ноутбуків сьогодні просто неможливо. Та ці прилади не тільки полегшують наше щоденне життя, але й забирають дорогоцінний час. Британські вчені запевняють, часте використання смартфонів сприяє зменшенню кількості сірої речовини в мозку. Тож, чим небезпечні продукти нової епохи, як ними правильно користуватися та про плюси і мінуси сучасних гаджетів розкажуть наші журналісти. Ледь відкривши очі зранку, ми перевіряємо пошту та читаємо новини. Зателефонувати другові або зробити фото – для більшості така ж потреба, як зробити ковток води. А майже кожен п'ятий пішохід зосереджує свою увагу на смартфоні, не думаючи про безпеку. Існує дослідження, яке говорить про те, що дитина, яка часто дивиться на монітор комп'ютера чи телефона, в неї виникає сухість очей, як результат їй хочеться очі потерти, як результат – кон'юктивіт. За часом, чим менша дитинка, звичайно, 10-15 хвилин. Та й дорослому протягом години він може працювати за комп'ютером або читати щось за комп'ютером, але 15 хвилинні перерви і фізичне розвантаження, воно обов'язкове. Надмірне користування гаджетами не лише псує зір та осанку, а й призводить до марнування часу та сімейного бюджету. Адже в погоні за новинками люди хочуть мати лише найсучаснішу техніку. Однак психологи не поспішають з висновками, адже всесвітня павутина відкриває чимало для саморозвитку та пізнання. Втім, головне – не допустити електронної залежності. Позитивні елементи користування гаджетами є. Особливо Google, програмки, де можна подорожувати світом. Пані вершини гірські, про які дитина могла тільки мріяти, вона це бачить, відчуває. Експерти ж переконують, якщо змалечку дитина обізнана в технологічному процесі, вона краще потім йде на контакт. Однак львів'яни ледь не в один голос запевняють, головне – правильно користуватися продуктами сучасності. І тоді все буде добре. Плюси? Плюси, напевно, те, що можна спілкуватися дуже зручно в будь-який час. Можна отримувати якусь інформацію, звичайно, швидко під руками. Ну, це дуже зручно. Ну, а мінуси? Ну, напевно, шкідливість їх для очей. Дитина все-таки розвивається по тих гаджетах. Ну, але з другого боку і потрібно, напевно, більше вулиця. Тому що і на вулиці якось потрібно розвиватися ці ролики, ці от зимою санки. Все одно колись було інтересніше. Ну, бо то як наркотик. От моя внучка сидить, вже ми воюємо з нею, а то нема ради на то, як кажуть. Скажімо так, років 10-15 тому в нас не було такої можливості. Швидкий інтернет, якщо використовувати не тільки для забавок, але для роботи, для віддаленої роботи. Я рахую, що більше плюсів все-таки, якщо розумно користуватися. Часто у Львові є люди, які не розуміють або не знають багато місць, які би допомогли, або не знають англійської, яка б допомогла людям за кордону. І тому гаджети допомагають їм. Таких ситуаціях. Варто знати, що залежність від сучасних пристроїв призводить до агресії, порушення сну та звуження уяви. Валерія Паненко, Тарас Філь, «Правда тут». У серці море львів'янам представили картин талановитої вінницької художниці Катерини Котлярової. Її роботи вражають глядачів незвичністю форм та образів. Жінка через графічну техніку ліногравюри показує красу і луну морського світу. Тож, наскільки глибоко запливла художниця в своїй творчості та що побачила на дні моря, дізнавалися наші журналісти. Море очима графіка. У серці Львова талановита художниця представила свої роботи мариністичної тематики. Жінка зізнається, море полонило її, тож із своїй творчості вона вирішила пірнути у нього з головою. Море я люблю з дитинства. Їздили на море з першого року мого народження на дуже тривалий термін. Усе, що купувалось і у голодні 90-ті, можна було знайти з книжок, програм, гарних картинок. Це все було пов'язане з морем, тому воно мені так закарбувалося у серці. Організатори свої гості раді, адже підтримують ідею щодо відродження техніки лівогравюри, якою сьогодні українські художники майже не послуговуються. Звичайно, лівогравюра взагалі дуже неймовірно цікава техніка і, в принципі, несправедливо забута. Катерина в нашому закладі дуже часто із виставками, і з майстер-класами, із лівогравюри були майстер-класи, із вобійки. Тому ми її дуже любимо, цінуємо, завжди раді бачити.
Художниця не тільки презентує відвідувачам свої роботи, але й ділиться всіма секретами техніки графічного зображення, яка має дуже цікаву історію свого зародження. Дуже широкий загал вона отримала після того, як Гутенберг винайшов свій станок для друкарства і почав тиражувати книги. Це було у 1615 році, це стало революцією. От, бо до того книги переписувалися, малювалися виключно вручну. Це займало по кілька років і коштували вони аж занадто дорого. А тут фактично середній клас міг долучитись до читання. Жінка обіцяє і надалі працювати над лівогравюрою та розвивати цей стиль графіки. Усе для того, щоб львів'яни занурилися у незвичну морську глибину через художнє мистецтво. Каріна Бойчук, Григорій Сюськін. Правда тут. Вперед до висот, навіть по головах партнерів. Краще акробати зі всієї Львівщини, якби захотіли, то могли б досягнути до небес. І це вони доводять не на словах, а на ділі. Професійні акробатичні елементи даються нелегко, але це спортсменам не на заваді. Як проходив чемпіонат області зі спортивної акробатики, дивіться в сюжеті Андрія Дідоводюка. Це виглядає красиво, захопливо та небезпечно. Але на турнірі області зі спортивної акробатики непідготовлених немає. Усі в цьому спорті ледь не від народження. Хоча самі спортсмени зізнаються, інколи буває настільки важко, що хочуть покинути акробатику. Але досвід і впевненість у собі не дозволяють їм цього зробити. Я вважаю, що це найкрасивіший вид спорту. І, ну, взагалі, але він дуже складний. Ну, як координаційно, фізично, ну і морально також. Змагання – це дуже важко. Собою він являє як парні вправи, це є четвірки, жіночі пари, трійки і стрибки на доріжці. На календарний чемпіонат області, який є підготовчим етапом до чемпіонату України та до міжнародних змагань, приїхали найкращі акробати Львівської області. Понад 50 спортсменів зі Львова, Дрогобича, Борислава зустрілися тут, аби позмагатися за право представляти нашу область на змаганнях вищого рівня. Досить популярний вид, досить на сьогодні у нас потужні склади, у нас вже така традиція склалася брати участь і входять у нас наші вихованці Львівської області до національної збірної команди країни, представляють команду на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. На чемпіонати Європи та світу хочуть поїхати і ось ці дівчата. Разом вони виступатимуть вперше. Спортсменки розповідають, що їм трохи страшно, але намагаються думати тільки про перемогу. Я є нижня, ну найбільше всього залежить від верхньої. Залежно, як вона виступить, але також набагато, ну, дуже багато залежить від нижньої. Тому що треба кинути, зловити, ну а верхні мають все зробити. За підсумками суддів у віковій категорії 13-19 років перемогу здобули пара Табачинської Олександри і Юлії Пилип'як. А серед чоловіків найкращими стали Олег та Віталій Дреботи. Андрій Дідоводюк, Дмитро Кривенко. Правда тут. Без помилок не може бути блискучих перемог. Саме так повинен мислити кожен шахіст-аматор, запевняють професіонали. На заключному турнірі міжнародного шахового фестивалю було все і радість після перемог, і сльози через поразки. Міжнародний шаховий фестиваль «Кубок Львова» підійшов до свого завершення. У рамках заключного турніру провели змагання серед дітей та дорослих гросмейстерів не тільки з України, а й з-за кордону. Маємо понад 220 учасників в дитячому турнірі і 170 учасників в дорослому турнірі. Тобто загальна кількість, у нас приблизно 400 учасників грають одночасно в залі. І це дуже важливо, тому що діти можуть подивитися, як грають справжні професіонали. Не дивитися, а перемагати на турнір прийшла і ось ця дівчинка. Софія займається шахами 2 роки. В майбутньому мріє стати професійною шахісткою і перемагати на світовій арені. Дівчинка зізнається, що дерев'яні фігурки на дошці для неї не просто захоплення. Ну, він дуже корисний для розуму, тому що він розвивається, треба все побачити, куди твій суперник ходить і що він хоче зробити. Дівчинка багато тренується, навіть придумує власну стратегію гри. Юна спортсменка вміє передбачати, куди ж походить її суперник. Ми також зіграли з Софією і в цьому переконалися. От я дивився, я нападаю на свою королеву. Я бачу. Я думаю, зараз я походжу на те місце, я його хотіла би захистити зараз.
Впродовж цієї партії дівчинка поводила себе по-спортивному агресивно. Вона заробила для себе перевагу з самого початку гри, розумно її втримала і в підсумку перемогла. Та не усі сьогодні перемагали. Сашко допустився прикрої помилки, через яку і зазнав поразки у першій ж партії. Тому хлопець і засмутився. Була якась там позиція, у мене було десь одна хвилина, і я побачив нібито, як я не побачив, що там захист, і побив коня даму. Але незважаючи на це, хлопець не здається і каже, що й надалі буде тренуватися і підкорювати вершини шахового спорту. Я сьогодні програв, але я хлопець, я мужик, я буду далі грати. За допомогою гри у шахи у школярі зміцнюється та розвивається пам'ять, мислення та зосередженість. Під час шахових партій учні подумки відтворюють шахові положення, продумують ходи наперед та починають мислити математично. Тож проявити себе шахісти зможуть уже на наступному турнірі, який відбудеться в серпні цього року. Андрій Дідудюк, Григорій Сюськін, «Правда тут». Галицькі гімнастки – найкраще. На міжнародному турнірі з гімнастики у Братиславі львів'янки здобули 8 медалей. 2 відзнаки найвищого гатунку, 2 медалі за друге місце і 3 бронзи. Найбільше нагород здобула Христина Погранична. Вона зібрала все золото турніру, яке тільки могла. Представниця Львова здобула перемогу у багатоборстві, у вправі з обручем, першу була з м'ячем і булавами. Варвара Кулянда додому привезла бронзову та срібну медалі. Та ще по одній нагороді завоювали Антоніна Коцюбинська і Олекса Еверст. Вони піднялися на 2-ту та 3-ту сходинки п'єдесталу відповідно. Таким бачили цей день на Львівщині наші журналісти. Дякуємо, що залишаєтеся з телеканалом «Правда тут». Бажаю вам добрих новин і хорошого настрою.